В кінці минулого року у рамках проєкту «Запитай» на замовлення громадської організації «Прогресивна молодь плюс» у Смілі проводилось соціологічне дослідження, яке робило основний акцент на потреби внутрішньопереміщених осіб та громади міста. Організували його, щоб дізнатись про проблеми, з якими стикнулись люди після переїзду до Сміли. Нещодавно в малому залі будинку рад відбулась презентація результатів опитування. Опитування проводилося шляхом особистого інтерв'ю там з використанням там планшетів, і в нас в опитуванні було 20 питань. Ну, всі 20 питань ми сьогодні розглядати не будемо. Ми вибрали такі ключові, щоб воно було таке більш конструктивно. Але сразу хочу сказати, що інформація сьогодні буде така суха, яка нам така приоткриє двері для того, щоб щось робити далі. Що, на вашу думку, може поліпшити співпрацю між УПО та місцевою владою? Це взагалі питання, яке саме для цього проводили соціологічне опитування, щоб налагодити співпрацю внутрішньопереміщених осіб і місцевої влади. І ми бачимо, що велика частина проголосувала за те, ви обрали ті пункти, які передбачають запровадження програм і створення центрів підтримки для ВПО. Надання безкоштовних консультацій з питань права, медицини тощо, створення соціальних житлових комплексів для ВПО. Ну, в будь-якому випадку люди запустили, скажімо, з потреб якоїсь самореалізації, якихось високих потреб до базових потреб. І в першу чергу, звісно, їх турбує питання поїсти, питання житла і питання медицини – це своє здоров'я. Типу, це ну, логічна потреба на вимоги часу, тому ну, типу, така, для нас це можливість. Типу, такі результати – це можливість, тому що зараз, мабуть, основний акцент в наступному році щодо проектної діяльності ми зробимо саме на підприємництві і на медицині. На питання, чи планують залишитися в громаді, відповіло 304 респонденти. З них 24% відповіли «ні» і майже 60% ще не визначились. Чверть опитаних сказали, що вони не бачать свого майбутнього в громаді. Приблизно така сама ситуація по мешканцям місцевим. Знову ж таки, 24% розглядають можливість переїзду з нашої громади. Водночас опитувані позитивно відмітили у Смілі ставлення місцевих жителів та міські пейзажі. Ну, я особисто можу висловити подяку СКП «Комунальник», я можу висловити подяку культурі, яка там займається зоними відпочинком. І ну, дійсно, якщо у нас такий високий показник гарних пейзажів і спільноти, я думаю, що сюди можна включити також нашу набережну. Я думаю, що вона теж вагомий внесок внесла в такі результати. І чистота догляду за містом також у нас перебуває на високому рівні. Зелені зони, безпеки на вулицях, місцеві продукти та ринки. Трохи менше в нас має архітектура та історичні пам'ятки, багато місць для дитячого відпочинку та розваг. Важливими для розвитку пріоритетів опитування вважають робочі місця та медичне обслуговування. По якості було мало нарікань медичного забезпечення, в основному були по чергах, що довго чекати. Можливо, в цьому напрямку можна якось слухатись. На заході були присутні представники медичної галузі міста, які пообіцяли врахувати думку респондентів і в свою чергу приділять більше уваги роз'яснювальній роботі серед населення. Дослідження проведене у межах проєкту «Фенікс» за підтримки Фонду «Східна Європа» та Європейського Союзу з метою оцінити якість соціальної інтеграції внутрішньопереміщених осіб в Україні та визначити нагальні проблеми у цій сфері для подальшого їх вирішення органами влади.